є досвід проведення 6 фестивалів, в тому числі і в тих умовах карантинних обмежень, які перед нами якби поставили на такий челендж, саме умови нашої глобалізації суспільства. І ми це зробили в попередньому році, і це також було цікаво. Хочу зауважити, фестиваль називається, ми його назвали, верніше, ця назва пішла зі Львова, майстерня міста. Тобто ми самі будуємо місто. І кожен, хто долучається, він або якимсь чином будує частинку свого міста. Дуже цікавий досвід, як інтегрувати, наприклад, наші різні віддалені можна території, орган самоорганізації населення. Це Вороніна, Лариса з вами поділиться досвідом. Вона вже не перший рік приймає участь і вирішує якусь маленьку проблему саме з тим, щоб подати цей проєкт, ініціювати мешканців свого як мікрорайону і вирішити проблему. Або, наприклад, ми встановлювали казітки, дуже цікаво, по мікрорайону Вороніна, або поліпшували простори. Так же само в нас активно приймали участь яківці, деякі ОСББ. Головна умова – це ініціатива саме мешканців і що спільно зробити своїми, саме спільно вирішити якусь проблему або облаштувати якийсь громадський простір, облаштувати там цікаві клумби, щоб це було обов'язково відповідно до законодавства і щоб долучалися саме мешканці.